Вітаю вас, це «Час новин Львів», студії Валерій Лазарчук. І просто зараз розповім про основні події на цю годину. Львів, Україна, Європа. Яким шляхом підемо? Центральна влада, слуги просто взяли місцеву владу за гачок. Привіт із минулого. На Рахівській досі чекають на каналізацію. Каналізацію самі собі робимо, гроші платимо. Тепер на дорогу кажуть, гроші давайте. Древнє місто у віртуалі. Звенигород можна побачити в телефоні. Зараз є портали, через які ми можемо пройти і попасти в тогочасний час. А тепер про ці та інші події детальніше. Як і передбачалося, міська територіальна виборча комісія оголосила офіційні підсумкові результати першого туру виборів голови Львівської ОТГ. У другий тур вийшли Олег Синютка та Андрій Садовий, розрив між якими склав лише 8% голосів. За чинного міського голову Львова проголосували менше 40% виборців, а народного депутата України від Європейської солідарності Олега Синютку підтримали більше 31%. Третю сходинку посів Руслан Кошелинський, який набрав майже 10%. Популістська хода дилетантизму завершилася. Відосики більше не працюють, люди хочуть реальних змін. Тепер потрібно будувати державу. Львів'яни знову підтримали європейський проукраїнський курс. Залишилося зробити у другому турі правильний вибір голови Львівської ОТГ, щоб об'єднати демократичні сили для порятунку міста. Перемога на місцевих виборах проєвропейської і проукраїнської політичної сили дасть змогу повернути Львову значення політичного центру України, міська влада якого буде активно представляти державницьку позицію переважної більшості львів'ян. Центральна влада, слуги просто взяли місцеву владу за гачок і ведуть її на короткому повідку за собою в сторону російського реваншу. І політична корупція, економічна корупція, хабарництво, яке сьогодні оповило сьогоднішню владу, воно стало насправді приводом для політичної дезорієнтації сьогоднішньої львівської влади. Окрім політичної корекції, місто волає про порятунок комунального господарства, ремонту під'їздів, ліфтів тощо. Бо, для прикладу, за останній рік у Львові замінено менше 10 аварійних ліфтів. На жаль, уже впродовж більше як 5 років кошти з квартирної плати, які повинні були спрямовуватись на покращення житла, туди не скеровуються. Більше цього, уже відійшла в небуття та практика, яку запроваджував ще я як заступник міського голови, коли кожного місяця мешканці отримували звіт, вивішений на дошці оголошень в електронному вигляді, про те, куди і на які потреби дівалися їхні кошти. Шалені кошти місто заклало на раптовий перед виборами ремонт доріг, які тепер зимуватимуть розритими. Приклад реконструкції вулиці Степана Бандери показує, що за менш ніж півроку кошторис ремонту зріс майже в 2 рази. Тому львів'яни вимагають проведення аудиту інвестицій у місті. Паралельно проводячи аудит, паралельно проводячи зміни до проекту, які не дадуть можливості розкрадати гроші на цих ремонтах, ми завершимо вже на початку наступного року ремонт цих вулиць. Місто останнім часом живе в борг, який критично накопичила чинна міська влада. Кожен львів'янин від найменшого до найстаршого уже винен майже 10 тисяч гривень. А куди йдуть запозичення, коли не вирішується квестія транспортного колапсу, питання екології, а соціальна інфраструктура під ігом хаотичних забудов без нового генерального плану просто відсутня, залишається головоломкою для сфінкса. Наш принцип є дуже простий. Кожного року по як мінімум одному новому садочку і як мінімум одній новій школі буде збудовано у місті Лева. А ще місто потребує залучення інвестицій і створення індустріальних парків, спортивної інфраструктури та забезпечення можливостей реалізації для молоді. Розвитку, а не гноблення, прагне малий та середній бізнес. Львів може і повинен стати центром міжнародного туризму і повернути собі звання культурної столиці України. Та для цього потрібно змінити підходи до політики і управління містом. Андрій Сиротяк, «Час новин», 5 канал, Львів. Подяка від президента. П'ятий президент України Петро Порошенко подякував львів'янам за підтримку Олега Синютки як кандидата на голову Львівської ОТГ. І впевнений, що патріотизм, професіоналізм і самовіддана праця зможуть змінити на краще Львів. А Львівська ОТГ стане прикладом для всієї України.
За словами Петра Порошенка, другий тур виборів – це шанс сказати, що львів'яни хочуть жити в іншому Львові. Олексенютка – це розвиток міста, використання його потенціалу і гідне представництво політичних поглядів містян. Це професіоналізм, господарність, чесність, вирішення нагальних проблем міста і людей та підтримка найпотужнішої проєвропейської політичної сили та її найкращої парламентської фракції, наголосив Петро Порошенко. Щонайменше у 6 громадах Львівської області зафіксували спробу фальсифікації на місцевих виборах. Про це заявили у громадській організації «Опора», яка спостерігала за голосуванням. Зокрема, спроби сфальсифікувати результати виборів виявили у Перемишлянській міській і Зимноводівській сільських громадах, а також у Віберці, Славську, Ралівці та Меденичах. Друга – Білогорща. Десятки років на вулиці Рахівській немає каналізації. Більше того, місцеву дорогу там не ремонтували понад 40 років. Треба бути дуже обережним, аби не підвернути ногу, коли йдеш цією дорогою по вулиці Рахівській. І ні, це не окраїна Львова, це одна із вулиць Сихівського району. Неремонтована руками дорога – це не єдина проблема, з якою щоденно борються мешканці Рахівської. Аби хоч якось їздити та ходити цією дорогою, місцеві мешканці самі підсипають її будівельним боєм. Люди неодноразово зверталися в районну адміністрацію Сихова. Навіть погодилися на співфінансування ремонту вулиці, однак справа так і не зрушила з місця. Ми звертались, там, як завжди, брак коштів зробити повністю дорогу. Є якась можливість зробити частину, але з доплатою, щоб ми також скидувалися. Ну і то так тягнеться. Розуміємо, все це робиться за допомогою райадміністрації. Ми звернулись, вони розробили проєкт наразі зараз. Є розроблений проєкт, потім він був вже розроблений. І після зустрічі з мешканцями його переробляли. Тобто зараз його переробляють для того, щоб він більш відповідав, грубо кажучи, вимогам мешканців. Ми, в принципі, погодились про співфінансування ремонту цієї дороги, але ще не збирали кошти, тому що не зрозуміло, скільки, які будуть загальні бюджети. Чи не найбільше місцевим дошкуляє відсутність каналізації? Частина мешканців проклала її за власний кошт. Та проведіть тільки труби вниз, зробіть колектор, приєднайте десь там на масиві, щоб то було якийсь порядок. Однак в більшості будинків мешкають люди пенсійного віку, для яких прокласти каналізацію – дороге задоволення. Каналізацію самі собі робимо, гроші платимо. Тепер на дорогу кажуть, гроші давайте. Та курва мать, та що то таке є? То що ми, мільйонери? І вони собі маєтки, які мають, то їм не треба за що платити. Тому мешканці викопали на подвір'ях вигрібні ями і щомісяця сплачують майже 1000 гривень із власних кишень за викачування відходів. Значить так, яму я викопав, значить за дурно мені її ніхто не викопає, будемо так говорити, ясно. Потім приїде, щоб викачати там ті відходи, які є, 800 гривнів. А в мене пенсія що є? Як я два рази віддам викачати, то мені нема що це. Мені треба заплатити і за газ, і за світло. А от на межі Зубрівської і Рахівської є стічна труба, і всі рідкі відходи стікають просто у рів. Мешканці нарікають, сморід у теплу пору на вулиці нестерпний. А на звернення людей і прохання вирішити проблему чиновники не реагують. 45-го року скільки можна чекати на ту каналізацію? Вже казав пан Садовий, що нас у Львові вже все каналізували. Каналізація проведена, тому що де як проведена, як Зубрівського викупили кусок труби і все тече там в потік. Час новин Львів надіслав запит у міську раду Львова, аби чиновники прокоментували стан вулиці Рахівської. Проте відповіді ми так і не отримали. Наші журналісти продовжать стежити за ситуацією вже у наступних випусках. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Збив і залишив помирати. Унаслідок ДТП біля Самбора загинув чоловік. На пішохода наїхав легковик. Однак водій одразу після аварії втік з місця ДТП. Невдовзі його розшукали. Виявилося, що наїзд вчинив мешканець Самбора. Скоро суд обере йому запобіжний захід. До слова, впродовж доби на дорогах Львівської області трапилося щонайменше 30 аварій. Вкотре нагадуємо водіям про безпечну дистанцію на трасі та вімкнені фари денного світла, особливо під час туману.
Народився у Сорочці на Самбірщині. Чоловіка затисло трактором. Водій не впорався з керуванням і трактор перекинувся. Однак рятувальники встигли витягти потерпілого. Його госпіталізували. Бізнес на смітті. У Яворові затримали чоловіка, який кілька місяців крав комунальні смітники та перепродував їх. Йому вдалося реалізувати 20 контейнерів. Чоловік продавав їх за значно нижчою ціною, тому мав чимало клієнтів. З'ясувалося, що він вже раніше був засуджений. За вчинене тепер йому загрожує до 5 років тюрми. Поринути в історію. Майбутній проєкт парку «Древній Звенигород» презентували за допомогою VR-окулярів. Тепер львів'яни можуть відчути стародавню атмосферу та прогулятися стежками князівської доби. Прогулятися давнім Звенигородом, відчути атмосферу минулого та надихнутися архітектурою наших предків тепер можна, просто одягнувши VR-окуляри. Древній Звенигород буде першим в Україні історико-культурним парком на території пам'ятки археології. Його створять у селі Звенигород, що за 25 кілометрів від Львова. Майже тисячоліття тому там було велике місто, одна з трьох перших княжих столиць українського Прикарпаття. Ми додаємо старого ефекту, одразу відчуваєте, коли йде ближче до вас. Облаштування парку ініціативна група з його створення сподівається розпочати ще цього літа, як тільки Кабінет міністрів України виділить необхідне фінансування. За сприятливих погодних умов роботи триватимуть трохи більше року. Офіційне відкриття парку заплановане ще цьогоріч. Ми відмовилися від класичної реставрації, тобто відновлення в вигляді таких класичних скансенів, дерев'яної забудови і частини тих наших реконструкцій, які ми зробили віртуально, ми їх відбудовувати не будемо. Взагалі це не наше. Ми підемо більше в те, що в 21 столітті стає зрозумілим, доступним, і думаю, що за кілька років це буде щоденне наше життя. Ми підемо в віртуальну реальність. Площа парку більше, аніж 30 гектарів. Основний акцент на збереженні унікальної пам'ятки археології. Разом з цим парк зроблять комфортним для відвідувачів. Нинішню центральну площу села перетворять на велику відпочинкову зону, а на території давнього городища створять мережу доріжок, підсвітять та ознакують основні елементи. Зараз є портали, через які ми можемо пройти і попасти в того часний час в церкву. А також трошки далі в нас є поштівки, це нами були відскановані об'єкти якраз тої місцини. І далі в нас є книжечка, яка якраз показує в дитячому форматі, я б сказав, Звенигород і розказує казочку. Там є віршики, і можна подивитись до повній реальності. Нагадаю, Звенигород – одна з трьох княжих столиць, де в 11-12 століттях почалась українська державність на Прикарпатті. Місто було важливим стратегічним пунктом західних українських земель. Про Звенигород згадують у повісті «Временних літ» та в Іпатіївському літописі, коли розповідають про повернення Ярополка з Польщі 1087 року. Саме на підході до Звенигорода, згідно з літописом, Ярополка юбили. Тут правив правнук Ярослава Мудрого Володар, а пізніше його син, князь Володимирко, почав процес об'єднання галицьких князівств, приєднавши Перемишльське та Теребовлянське князівства спочатку зі столицею в Звенигороді. Анастасія Ярмоловська, Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. І на цьому в мене все. Попереду вихідні, проведіть їх із користю. Не забувайте, що також більше інформації на нашому каналі в YouTube і на сторінці в Facebook. Гарного настрою, приємних новин, нехай щастить!